Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 19 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. Сьогодні вранці на пішохідному переході автомобіль збив жінку. Про проблеми з початком опалювального сезону в місті та створення декількох нових дитячих садочків на своєму черговому брифінгу розповів міський голова Олексій Каспрук. Справжня мистецька феєрія розгорнулася в центрі Чернівців цими вихідними. Архітектурний фестиваль «Просто неба». Сьогодні вранці на пішохідному переході автомобіль збив жінку. Попри те, що водій, який наїхав на пішохода, майже одразу викликав швидку допомогу, постраждала внаслідок тілесних ушкоджень, померла на місці дорожньо-транспортної пригоди. Подробиці трагедії знає Дар'я Товпіч. Вранці саме на цьому пішохідному переході збили літню жінку. Трагедія трапилась, коли пенсіонерка переходила дорогу на пішохідному переході біля медколеджу на вулиці Героїв Майдану. Водій автомобіля марки ВАЗ-2105 у цей момент рухався у бік проспекту Незалежності. Він не встиг зреагувати і скоїв наїзд на пішохода – жінку 1946 року народження. Свідки події й досі не можуть оговтатись від побаченого. Він їхав швидко, але я на різко вийшла на дорогу, та й все. Удар, и она на 3 метра вверх, и там оказалась где-то за машиной. Он быстро вылез, начал пульс мерять, и все. Водій сам викликав швидку, проте медики не змогли допомогти постраждалій. Вона внаслідок отриманих тілесних ушкоджень померла на місці дорожньо-транспортної пригоди. За фактом смерті жінки відкрито кримінальне провадження. Призначено ряд експертиз, проводяться слідчі дії як із водієм, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Встановлюються інші очевидці, які були в момент пригоди біля місця ДТП. Наразі водієві загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про проблеми з початком опалювального сезону в місті та створення декількох нових дитячих садочків на своєму черговому брифінгу розповів міський голова Олексій Каспрук. Не обійшлося напередодні виборів і без розмов про політичні перегони кандидатів на посаду міського голови. Більше дивіться далі в сюжеті. Свій черговий брифінг Олексій Каспрук розпочав зі звіту щодо початку опалювального сезону в місті. Тобто проблем, через які тепло в окремі установи досі не потрапило. Мер міста запевнив, проблеми шукають та за декілька днів вирішать. Всі котельні працюють, у нас є декілька мікрорайонів, де є пориви на магістральних трасах. Працівники теплокомуненерго ці пориви, скажімо так, шукають, бо достатньо важко їх знайти. Я сьогодні дав доручення по теплокомуненерго, по водоканалу підключити підрядні організації і інші для того, щоб якомога швидше вирішити ці проблеми. Під час зустрічі з журналістами мер міста розповів про створення нового дитячого садка. Зважаючи на те, що невдовзі приміщення райрад звільняться, у мерії вирішили перенести департамент житлово-комунального господарства з вулиці Вірменської в будівлю, де зараз знаходиться Шевченківська райрада, а там влаштувати дитячий садочок. В цьому році ми вже запланували виділення коштів і профінансували розробку проєктної документації по реконструкції приміщення департаменту на вулиці Вірменській під дитячий садочок. Це був колись типовий дитячий садочок, ще, скажімо так, давнього проєкту. Після розробки проєкту в наступному році міська рада планує профінансувати ремонтні роботи. Ще один садочок невдовзі з'явиться на вулиці Авангардній, де зараз знаходиться обласний центр дитячо-спортивного туризму. Продовжуючи тему будівельних робіт, мер міста розповів і про каналізування Роші. Приступили вже до виконання будівельних робіт. Загальна вартість проєкту складає 13 мільйонів гривень. Після прокладення цього центрального каналізаційного цієї мережі стане можливим побудувати і підключити каналізаційні мережі вулиць провулків Шипинського, Луковецького, вулиці Шипинської, Топорівської. Та ще з десяток вулиць житлового району. Тому мер закликав мешканців самоорганізовуватись та долучатись до процесу, аби втілити цей важливий для міста проект. Що стосується передвиборчих процесів, нинішній голова міської ради піддав критиці дії одного з кандидатів, який роздає пенсіонерам соціальні проїзні квитки. Причому, за словами благодійника, тільки за їхнім проханням.
От ці два примірника отримали вчора родичі моєї дружини. І ще один третій примірник, який їм не дали в руки, але пропонували, це така ж сама картка, соціальний проїзний для дідуся дружини, який покинув цей світ півтора роки тому. Яким чином спілкується з тим світом, я не знаю. Зважаючи на це, мер міста зауважив, що потурбується, аби інцидент щодо використання баз даних Департаменту соцзахисту та персональних даних чернівчан розслідувала міліція. Адже, за словами Каспрука, це є прямим порушенням закону, не говорячи вже про підкуп виборців. Іван Бучилинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ми вже повідомляли вам про те, що в навчальному закладі села Давидівка Сторожинецького району понад 50 людей отруїлися невідомою речовиною. Наразі ж загальноосвітня школа відновила навчально-виховний процес, і діти знову ходять на уроки. Причини отруєння досі невідомі. Проте вже виключено чимало гіпотез про генезис захворювання. Детальніше – наші кореспонденти. Сильний головний біль, відчуття тривоги, страху, а також оніміння кінцівок та нудота. З такими симптомами 25 вересня до Сторожинецької лікарні потрапили спочатку три учні загальноосвітньої школи села Давидівка. Лікарі госпіталізували їх та надали медичну допомогу. Діагноз встановити не вдалося. Ще за годину надійшло семеро дітей. Люди зверталися з тими самими симптомами впродовж кількох днів. У результаті 51 особа, всі учні та працівники Давидівської школи, отруїлися невідомою речовиною. Розслідування цього випадку провели необхідні лабораторні та інструментальні дослідження води, ґрунту та повітря школи. Всі ті результати, які ми отримали, спростували версію як і інфекційної природи, так і радіаційного ураження дітей та персоналу. Інші дослідження, які проводились державною установою Чернівецький обласний лабораторний центр, засвідчили про відсутність відхилення від гігієнічних нормативів і наявність токсичних речовин як в повітрі, так і в ґрунті, так і в воді школи. Окрім цього, були проведені додаткові контрольні дослідження, які підтвердили відсутність токсичних речовин і відхилень від гігієнічних нормативів. Була окрема думка медика щодо версії отруєння внаслідок недотримання санітарно-технічних норм в туалеті школи села Давидівка. Ця версія була відпрацьована ще в перші години розслідування, вона була спростована, там були проведені необхідні лабораторні та інструментальні дослідження, вони не підтвердили цю версію. З 16 жовтня було відновлено навчальний процес у загальноосвітній школі, де вперше у практиці стався такий випадок отруєння. Комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Сторожинецької районної державної адміністрації використала наші дані, в тому числі дані санепідслужби, результати лабораторно-інструментальних досліджень для прийняття рішення щодо відновлення учбового процесу в школі села Давидівка. Вже найближчими днями очікуються результати дослідження, які проводяться в Головному бюро обласної судово-медичної експертизи, після чого вже будуть оголошені остаточні результати досліджень та причини отруєння учнів та працівників школи в Давидівці. Ольга Колодницька, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Віднині, щоб зареєструвати бізнес в Україні, не потрібно чекати до завтра. Все можна зробити вже сьогодні. Міністерство юстиції запустило спрощену програму реєстрації бізнесу всього за 24 години. Більше про те, як відтепер буковинські підприємці проходитимуть реєстрацію, дивіться далі. Сьогодні о 8 ранку офіційно запустили нову систему спрощеної реєстрації бізнесу, яка покликана звести час очікування до мінімуму. Таким чином, підприємцем відтепер можна стати всього за один день. Отже, якщо ми говоримо про спрощення, то вони проявляються в тому, що зменшений час для того, щоб людину вважати вже повноцінним учасником господарських відносин. Тобто, зареєструвавшись, наприклад, в реєстраційній службі на початку робочого дня, людина вже до кінця робочого дня стає повністю
суб'єктом підприємницької діяльності. Значно скоротити період очікування вдалося завдяки системі онлайн-обміну даними. Тобто, коли підприємець надає свої дані реєстраційній службі, вони автоматично вносяться до Пенсійного фонду, Державної фіскальної служби і Держстату. Надходження інформації перевірятимуть кожні 2 години, тому період очікування відповідний. Раніше фізичні особи-підприємці повинні були чекати для того, щоб внести якісь зміни чи зареєструватися на протязі 2 днів. На сьогоднішній момент ця процедура займає часу не менше 2 годин. При цьому підприємцям не доведеться взаємодіяти безпосередньо з кожним з цих органів, а бюрократичний процес відбуватиметься виключно в режимі онлайн. Наразі вже є перші буковинці, які змогли зареєструвати свій бізнес за день. З початку робочого дня, з моменту вступу цього наказу, ті підприємці, які реєструвались 16 жовтня, вони вже, можна говорити про те, що відомості про них одночасно направлялись і в органи статистики, і в органи Пенсійного фонду, і в Державну фіскальну службу. Іван Бочелинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Справжня мистецька феєрія розгорнулася в центрі Чернівців цими вихідними. Архітектурний фестиваль «Просто небо» об'єднав відомих українських архітекторів, дизайнерів та ландшафтників навколо ідеї «Я – місто». Лекції кращих зорчих України і не тільки. Світлодинамічне шоу, круглий стіл, дискусія. Чого тільки не було на цьому святі форм та проєктів. Вперше фестиваль «Просто небо», який об'єднує провідних архітекторів України, відбувався у серпні цього року у Львові. І от тепер завітав у Чернівці. В нашому місті він мав кілька локацій, на яких постійно щось відбувалося. У приміщенні міської сесійної зали проходили лекції провідних розробників сучасних архітектурних ідей. У внутрішньому дворику ратуші відбувалась експозиція об'єктів малих архітектурних форм. Перед ратушею – різноманітні інсталяції. Ідея цієї інсталяції в тому, що людина завжди має рух вверх і вниз. Це привчають на саме дитинство, це та сама гойдалка. Але не завжди залежить рух вверх від тебе одного, а так само людини, яка сидить навпроти. Тобто це, в принципі, показано в наших гойдалках. Так як наша спеціалізація – це заклади громадського харчування, насамперед, самі оці елементи ми виготовили в формі ложки і вилки з суцільного масива дерева. Ця мала архітектурна форма демонструє громаді, що можна виконувати такі форми предметного дизайну на вулиці, щоб люди користувалися, і щоб вони були практичними. Тобто, ви бачите, тут є прості форми, прості матеріали, метал, дерево. Ось. Конструкція є антивандальною. Завжди люди говорять, що от для наших людей, от хочемо щось зробити на вулиці, а для наших людей – для наших людей. Ось ми зробили для наших людей, щоб воно виглядало міцно, якісно і красиво. Для того, щоб зустрітися і поспілкуватися, до Чернівців з'їхалися архітектори та дизайнери з багатьох міст України – Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Києва, Івано-Франківська, Хмельницького. Ціль фестивалю – це об'єднання. Просто після наших мероприятий люди знайомляться, починають дружити між собою, також діляться якимись своїми там впечатленнями, роботами. Ну, і також вони починають співпрацювати друг з другом. Один перед одним зодчі демонстрували свої розробки малих і великих архітектурних форм, дизайни інтер'єрів та ландшафтів. Такі зустрічі потрібні не лише для того, щоб обмінюватися досвідом, а й для вироблення нової української концепції розвитку архітектури в цілому, наголосив один з запрошених гостей. У нас в Україні за останні літ 25-30 настроїли, почти все плохо, що зроблено. От почти все. Когда сейчас вот с помощью таких фестивалей или с помощью таких событий, с помощью этого фестиваля возникают просто картинки, а потом нужные слова к ним, и люди это в узком секторе профессии, да, дизайн, архитектура или более широкая общественность смотрит на это и видит, а вот это хорошо, да, это не пшен-ку-ко. Это там не цацки на фасадах, да, оказывается, есть что-то другое, какие-то другие ценности в нашей жизни, связанные со словом архитектура, что это не только украшательство, что это может быть процесс, это может быть наши отношения друг к другу. Вот это я ценю и спасибо в очередной раз «Просто небо». Наступний фестиваль «Просто небо» планують провести в Одесі на початку червня. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із нагоди свого десятиріччя туркомплекс «Сонячна долина» влаштував для буковинців справжнє свято. Цього дня гостей туристичного комплексу розважали танцювальні та вокальні колективи і не тільки з України. А на сам кінець «Сонячна долина» підготувала для буковинців феєричне шоу світових кольорових водних фонтанів та лазерні інсталяції. Як це було, дивіться далі. Протягом 10 років туристичний комплекс «Сонячна долина» приймає гостей та намагається максимально забезпечити їм умови для найкращого відпочинку. Іван Семенюк, засновник туристичного комплексу «Сонячна долина», згадує, з чого все починалось. Я пам'ятаю день, коли ми приїхали перший раз туди, на цю територію, приїхав з моїми друзями, і ті друзі кажуть: «Ване, чому ти не хочеш построїти тут якусь дачу, дачний участок, далі та подобне?» Я думаю, ну, почему не могу. И в течение порядка где-то полугода тут стояла маленькая дача, которая началась с этой дачи. Через некоторое время мы построили и маленький барчик. Я дал такое название «Сонячная долина» этой базе. И поэтому знаю, что начало было такое тяжелое, но на самом деле потом пошло хорошо, потому что меня окружают нормальные прекрасные люди, которые мне помогают, которые всегда делают то, что мне хочется. А мне хочется что? Делать хорошо людям. Відсвяткувати разом перший великий ювілей комплексу прийшли і друзі-бізнесмени Івана Семенюка. У нас область дійсно дуже приваблива в туристичному сенсі, тому що у нас є дуже гарні річки, дуже гарні гори. Єдина проблема все-таки з нашим законодавством, але великий плюс – такі люди-ентузіасти, як Іван Васильович Семенюк, який, незважаючи на всі перепони, дійсно втілює свою мрію в реальність. Я бачу, як цей комплекс починався. За ці роки «Сонячна долина» стала не лише улюбленим місцем для відпочинку, а й тренувальною базою для спортсменів. Кожен рік на протязі року заїжджають багато команд на рівні збірної України. Ми представляємо волейбольну команду «Роднічок Колос». Наша це база, так як Іван Васильович вважається один із спонсорів нашої команди. І ми тут проходимо регулярно збори, проходимо і завдяки якби цій базі. Якби то всі команди кажуть, вам повезло, вам нікуди не треба їхати, ви маєте тут всі умови для того, щоб це саме. Відсвяткувати разом десятиріччя своєї роботи працівники туристичного комплексу «Сонячна долина» запросили буковинців, для яких підготували безліч сюрпризів. Гучніше, ваші облески красуням, 2015 рік, «Сонячна долина». Це конкурс «Міс Сонячна долина 2015». Дуже файно, дуже класно. Ми дуже раді, що так вийшло у селі Баяна, 10 років від «Сонячна долина». Мені дуже подобається. А що саме? По-перше, виступають наші діти з будинку творчості, і солісти, і вокалісти, і наші керівники гуртків. І взагалі це весело і дуже гарне свято. Я вважаю, що треба частіше робити такі свята. Цього дня гостей туристичного комплексу розважали танцювальні та вокальні колективи. Все прекрасно. Дуже гарно. Що сподобалось найбільше? Гарний концерт, гарні виконавці, гарно виступають. Богданочки дуже подобалось теж. Дуже весело, все гарно. «Сонячна долина» для всіх гостей свята організувала великий концерт українських та закордонних зірок. Цього вечора на святковій сцені виступили Михайло Грицькан, суперфіналістка шоу «Голос країни», Тетяна Решетняк та Іон Суручану. Я хочу поздравить коллектив с 10-летним юбилеем. Очень рад, что выбрали, пригласили меня на этих торжествах. Я постараюсь своими песнями доставить удовольствие, чтобы действительно не испортить, а наоборот украсить этот праздник. Незабудка, незабудка, в сказке я живу как будто, и тебя я незабудка, не забуду никогда, незабудка, незабудка. А запальними танцями та співами публіку привітав оркестр «Лаутарій». Наприкінці свята на гостей чекало найцікавіше – феєричне шоу світових кольорових водних фонтанів та лазерні інсталяції. Thank you.
в піч Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чудова квартира в Чернівцях, а в додаток – відпочинок за кордоном. Так про своїх майбутніх мешканців житлового комплексу «Едісон» попіклувалася львівська будівельна компанія «МС». Клієнти мали можливість взяти участь в розіграші, де отримали цінні подарунки, серед яких і найголовніший – путівка в Дубаї. Ми перші, хто впровадив на західному регіоні сонячні батареї, системи очистки води, аварійні генератори. Тобто максимум комфорту для тих мешканців, які будуть жити в нас в будинках. І перша будівельна компанія, яка дала можливість виграти подорож за кордон кожному бажаючому, хто придбав квартиру в житловому комплексі «Едісон» в період акції, тобто до 15 жовтня. Мають розкішну можливість поїхати в Об'єднані Арабські Емірати. Путівка буде на двох, п'ятизірковий готель розкішний. Тому ось такі подарунки ми впроваджуємо для тих людей, які купили житло першими. Аби випробувати своє щастя та здійснити мрію про подорож в Дубаї, прийшло чимало клієнтів компанії МС. Пані Тетяна жартує, що про житловий комплекс «Едісон» та компанію знає майже все. Я, вивчивши документи, зрозумівши суть компанії, я залишилась дуже задоволеною, тому я рекомендувала дуже багатьом моїм знайомим, людям саме цю компанію, тому що, по-перше, ну, це ще з документами, все гаразд, це дуже великий плюс. А по-друге, це те, що компанія дійсно є новинкою. З допомогою жеребкування обирали переможців, на яких чекали приємні сюрпризи. А от щасливчиком розіграшу стала Інна, яка з чоловіком придбала квартиру в житловому комплексі «Едісон» і вже незабаром почне збиратися на відпочинок за кордон. Жінка зізнається, що давно мріяла побувати в Арабських Еміратах. Мені складно сказати, що я відчуваю, це просто буря емоцій, відчуттів, але в мене якесь було шосте відчуття, що ми це зробимо. І ми початково, коли брали квартиру і дізналися, що існує така акція, то мій чоловік сказав, що давай, я хочу поїхати в Дубай. Тому, ну, до якоїсь міри це була наша мрія, яка збулася. Після розіграшу усі учасники мали можливість в невимушеній атмосфері поспілкуватися та познайомитися з майбутніми сусідами. Ольга Колодницька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.